Вірусу грипу у Вінниці та області на цей час немає. Це констатують у головному управлінні Державної санепідемслужби. Спалах захворюваності лікарі прогнозують на кінець січня, початок лютого. Щоденно вони слідкують за рівнем захворюваності вінничан на гострі респіраторні інфекції і проводять дослідження у своїй лабораторії на наявність вірусу грипу у хворих на ГРВІ людей. Олена Гук продовжує тему. У цій лабораторії ідентифікують вірус грипу. Вже за добу лікарі-епідеміологи можуть з певністю сказати, чи є у хворої людини грип. І якщо є, то який його підтип. В нашу лабораторію поступає матеріал з носу і ротоглотки. Та також на метод люмінесцентної мікроскопії, це мазки з носу. Ми проводимо обробку цього матеріалу і проводимо далі дослідження. Цей метод дозволяє нам виділити РНК вірусу грипу. Це підтверджує, що це дійсно є вірус грипу. Обробка матеріалу проходить в ламінарних боксах. Це шафа безпечної безпеки співробітника, який працює з матеріалом. Вірус не попадає вже в зовнішнє середовище. Для людей ці дослідження є безкоштовними. Тобто ми наполегливо рекомендуємо лікарям-практикам, до яких звертаються хворі за медичною допомогою, навіть хворі, які перебувають вже на стаціонарному лікуванні. Саме важливо, щоб лікар якісно відібрав матеріал, і щоб матеріал був своєчасно доставлений лабораторії, і, звичайно, щоб матеріал був відібраний від людини на початку захворювання, не там на четвертий, на п'ятий день, тому що вірусу грипу там уже може не бути. Коли ми діагностували збудник вірусу грипу, виділили хоча б в декілька хворих, ми вже тоді даємо рекомендації лікарям, що в дійсності на території області циркулює вірус грипу, а не інші віруси. І який саме вірус грипу? Чи вірус грипу типу А, чи вірус грипу типу Б? І від цього вже залежить і тактика лікування хворих, навіть тих хворих, які не обстежені лабораторно. На даний момент грипу у Вінниці та області немає, запевняють епідеміологи. Рівень захворюваності на сьогодні складає 30 випадків на 10 тисяч населення, при епідемічному порозі 60 випадків на 10 тисяч населення. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, за прогнозами Українського центру грипу, на території нашої області та й держави в цілому передбачається циркуляція трьох штамів вірусу грипу. Епідемічне поширення грипу буде пов'язано з вірусом грипу А H3N2. Оскільки цей збудник не циркулював на території нашої області та й держави в цілому впродовж двох останніх років. Не виключена можливість циркуляції так званого пандемічного штаму вірусу грипу AH1N1 та вірусу грипу типу Б. Не потрібно займатися самолікуванням, а при перших ознаках грипу, оці ознаки подібні до багатьох інфекційних хвороб, потрібно звертатися за медичною допомогою. Звичайно, повноцінне харчування, звичайно, вживання в їжу продуктів багатих вітаміном С. Ось такі заходи – миття рук після того, як людина побувала на вулиці. Грип на Вінниччині дасть про себе знати наприкінці січня, початку лютого. Поки є час, Степан Томан радить робити щеплення. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».